У Черкасах закривається єдина в області льодова арена, а з нею – єдина хокейна секція. Її вихованцями були 25 хлопчаків. Вчора вони провели останні тренування. На лід вийшли проти аматорської команди своїх батьків. Глядачем фінального поєдинку стала наша Марія Гаврилян. Людмила Матвійчук робить останні знімки сина на черкаській ковзанці. Свого 10-річного Сашка протягом 2 останніх років жінка водила сюди кілька разів на тиждень. У захваті від ковзанів та криги і її молодша донечка. Дуже грустно розставатися, тому що, во-первых, для дітей це була надіжда. Надіжда на щось цікаве для них. Того, що ще немає в Черкасах, вони були єдині, ну і в області, вони були єдині. Представители хоккея в Черкасской области. Мы выступали и в Киеве, занимали высшие места. Теперь как бы нету вообще совершенно возможности заниматься. Родители прорабатывают варианты, но это очень финансово, очень трудно. Хокейне хобі сина і до цього було витратне. Форма та все спорядження обійшлося сімейному бюджету, розказує Людмила, у майже 3000 гривень. Оренда ковзанки також була на плечах батьків – 400 гривень на місяць. Заняття ж на тренувальному майданчику за межами області обійдеться у 1000, не менше. Для більшості батьків це не підсильна сума. А між тим, за 2 роки тренувань діти встигли досягти чимало. Ми грали 2 рази з Вишгорода, київська команда. Один раз виграли 12-7, другий раз 10-7. Потім ми совместно грали в київському турнірі, грав хокейний клуб «Торнадо», Дніпропетровський Дніпр і Білий Барс. Тобто хокейний клуб «Торнадо» совместно зайняв перше місце. Тренувальники подобаються, цікаво грати, цікаво з іншими командами сражатися. Тренера у нас хороші, ще з Києва приїжджає один тренер, Михайло грав, ну, в всяких лігах. Так-то мені подобається. Свого сина на черкаський лід Іван Марінін привозив із Чорнобая. Священник за покликанням, він і сам з дитинства закоханий у хокей. Учу людей терпению, но и своему сыну сам показываю, как это делают настоящие мужчины. Какие это особенная игра, которая воспитывает в людях и в игроках, в частности, такие качества, которые как раз красят современного мужчину. Это терпение, мужество, выносливость. Разом із молодими хокеїстами та їхніми батьками з ковзанкою вимушені прощатися і чимало містян. Для багатьох вона була улюбленим місцем відпочинку. Віталій Коломієць тут щодня відкатує по кілька сеансів. Без ковзанів, говорить, не уявляє свого життя. Найближче к Черкасам – це Кременчук. Тепер нам, ну, ті, хто сильно любить це, кататися на катке і займатися, прийдеться їздити туди, тому що ближче нічого більше немає. Із закриттям ковзанки роботу у новорічні свята втратять 25 людей. Саме стільки персоналу обслуговували льодову арену. Крім того, клієнтами центру зайнятості стануть ще більше сотні працівників торгівельно-розважального комплексу. Якби, принаймні, я в цей момент був міським головою, то я, безумовно, впродовж останніх місяців проводив би переговори щодо співпраці і, можливо, просто оренди містом часу на цьому катку для занять дитячих секцій. Якби, говорить Сергій Одарич, такий варіант не спрацював, у Черкасах взялися б за будівництво муніципальної ковзанки. Але нинішньому керівництву міста такі проекти не цікаві, підсумовує екс-мер. Зокрема, до речі, на цей рік ми і планували розробляти проект і розпочинати будівництво такого палацу спорту комбінованого типу з розташуванням на вулиці Жужоми на березі Дніпра, спортивної арени, де б стаціонарним катком. На центральному стадіоні передбачене місце для будівництва такого тренувального катка. Але, знову ж таки, в цьому році жодних кроків не робилося, навіть ті кошти, які були передбачені на проєктування, також були зняті. Торговельно-розважальний центр «Екватор» разом із ковзанкою припинять свою діяльність 30 грудня. Наразі, говорить адміністрація льодової арени, відкриття нової ковзанки потребує чималих інвестицій. Та й іншого належного місця для цього у Черкасах наразі немає. Марія Гаврилян, Сергій Фімов, Вікка, новини.